Запрошую вас сьогодні провести час разом та зробити тест-драйв косметики. Частина цієї косметики зовсім нова для цього каналу, ви її тут ще не бачили. Частину ми з вами пробували один або два рази. І сьогодні хочу вас взяти з собою на дуже красиву локацію і також показати, як ця косметика буде носитися протягом дня. Тому, якщо вам цікаво подивитися тест-драйв люксової косметики, в нас там з вами і Victoria Beckham, і Dior, і MAC, і інші бренди, то продовжуйте дивитись. Мене звуть Тоня, я ліцензіована візажистка з Нью-Йорку. Ну а я вас більше не затримую. І поїхали! І я хочу в довготривалій перспективі затестувати цього новенького красення. Ми з вами його пробували двічі. Точніше, я показувала його двічі. Перший раз у перших враженнях, і другий раз я просто фарбувалася, показувала, як адаптувати тіні, і там на мені теж був цей тон. І от другий день я його носила, години 4, мабуть, можливо 5. І сьогодні я планую з ним провести взагалі цілий день, тому що в нас всього 10:30, і ми сьогодні плануємо поїхати на природу. Візьму вам, покажу трошечки штату Нью-Йорк. Не самого міста Нью-Йорк, а прям штату. Ми хочемо поїхати в гори, і не просто в гори, а все побачити. Тому мені треба тон, який, прям добре протримається цілий день. І в мене є великі сподівання на цього красення. Проте спочатку нам треба підготувати шкіру. У мене вона вже зранку була зволожена, тому зараз я хочу взяти ватний диск, взяти умивалочку і просто стерти з неї сібом, пил, все, там що встигло за цей час на моїй шкірі з'явитися. Минулий тест-драйв, до речі, серед вас зібрав такі досить позитивні відгуки. Багато людей писали, що вам таке цікаво, тому я сподіваюся, що сьогодні буде ще цікавіше, тому що сьогодні у нас просто день сам по собі буде цікавіший і буде що показати. Після очищення шкіри її треба підготувати, і першим кроком я хочу вже докористувати, тут буквально 2 краплі в мене залишилось, цей тонер нанести, збалансувати pH шкіри. В нас все ж таки з вами сьогодні матова тональна основа, і дуже важливо за pH слідкувати. Я вам розповідала в тому відео першими враженнями цього тону, як впливає ваш догляд на матові тональні основи, тому якщо вам цікаво, сходіть, подивіться, я залишу посилання. І після тонера тепер я можу підготувати шкіру. Для початку я візьму ось таку зволожуючу водичку, вона дуже-дуже легесенька. Я люблю нею користуватися літом, саме через те, що вона не обтяжує, але при цьому непогано зволожує. Проте ви мусите розуміти, що це не повноцінний прям догляд. Якщо ваша шкіра потребує хорошого зволоження, цього лосьйону вам буде недостатньо. Вам треба буде там якісь кремчики і так далі. У мене літом зазвичай шкіра в дуже хорошому стані, тому мені норм. І я не хочу зараз її ще обтяжувати перед моїм тоном. І останнім етапом, те, що я ніколи не пропускаю літом, це SPF. Зараз розпробувала ось такий SPF, він в нас зволожуючий. Теж дуже мені подобається на кожен день, коли я знаю, що там я не їду кудись на пляж, або кудись, де буде багато сонця і довго, я наношу його на вийти з дому на 2 години. Чудовий варіант. 30 – це не зовсім великий спектр, тому я й кажу, що на якісь довгі прогулянки під палючим сонцем він мені не дуже подобається, але от в режимі міста, коли ви в магазин вийшли, або там просто прогулятися ввечері, мені подобається. Я літом користуюсь SPF в будь-яку погоду, хоч є там якісь хмарки на небі, хоч нема. Знаєте, вчора тільки натрапила на мемчик, де жінка каже, він думав, що ми зістаримося разом. І він то так, а я кожен день користуюся SPF. Тому, пам'ятайте про те, що SPF – це дуже важливо і не уникайте його. Ми хотіли сьогодні взагалі їхати купатися, але саме через те, що в нас це літо дуже дивне, дуже багато дощів, по прогнозу постійно дощі, і сьогодні навіть в другій половині дня теж буде дощ, то таке щось, вирішили поїхати на природу. Знаєте, один день парить, настільки парить, що тобі просто нема чим дихати, шалена вологість, а потім 3 дні йде дощ.
Оце таке літо в нас. Ну, перший місяць, принаймні, я не знаю, минув, а відчуття, що почалось літо, нема. І я хочу одразу перепросити, якщо ви когось будете чути, ну, я вдома не одна, ви знаєте, да? Такий формат, це завжди я з кимось вже вдома, тому що це вихідний, ми з родиною відпочиваємо. Тому сорі, якщо буде якийсь шум, і так само в нас досі робиться ремонт. Я вже дівчатам в телеграмі розповідала, тижні 2, якщо не 3. Вони там щось сверлять зверху, та ні, 3 вже десь. Вони там щось сверлять, щось роблять, там капремонт, тому ніби сьогодні тихо, але раптом десь якийсь стук буде, сорі. Так, моя шкіра готова, весь цей догляд у мене вже вібрався. Можемо переходити до тону. Я набираю цей тон на палітру. Ой, та йо-моє, капнула на майку. Ну, це вже якби не дуже ок, якщо ваш тон летить в усі сторони, значить щось не так з дозатором. Я до цього не звертала увагу. Якщо у вас є цей тон, напишіть, чи було у вас таке, тому що я лила чітко, але крапля відлетіла в сторону. Додала крапелюшечку аджастера в нього, тому що цей тон окислюється дуже-дуже сильно, а я не ходжу на пляж. Я так сподівалася, що я літом буду темніше, але поки що не темніше цілий місяць, ніж маю бути. Тому трошечки зовсім додала в нього висвітлення, для того, щоб він сильно не змінив колір. Ну і догляд в нас був, хороший з тонізацією, тому сподіваюся, що все буде добре, що на апельсинчик я до кінця дня не перетворюсь. Наношу пензликом від Refer. Ми теж якось його з вами пробували в якихось перших враженнях. Не пам'ятаю, чи я після цього вам показувала на каналі. Але в цілому я користуюсь цими пензлями. Не самі вони погані, ці пензлі, мені подобаються. Ну, подивіться, лягає, звісно, цей тон неймовірно. Він, правда, зараз трохи якимось таким сяючим виглядає. Скоріш за все, через те, що шкіра дуже зволожена. Я думаю, що він зараз всядеться, підзафіксується, буде більш матовим виглядати. Ну, або софтбокси, так багато сяйву дають. Але лягає одразу дуже красиво. Я, до речі, цей SPF ще не носила з тоном, тому мені ще й самі цікаво, як проноситься тон з SPF. Ну, поки що конфлікту нема, поки що шкіра виглядає просто ідеально, дуже красиво. Я думаю, що якби вони один одному не подобались, то вже десь би якісь, знаєте, такі натяки на скатування були б. Так, відтягую все це на шию. В мене шия завжди найбіліша, часто навіть біліша за обличчя. Підганяємо все це під плечі. Завжди орієнтуйтесь на ваші плечі, тому що шия майже завжди усіх біла. І коли ви підбираєте тон під шию, то ваше обличчя все одно буде відрізнятися від вашого тіла. Тому найкращий спосіб орієнтуватись – це плечі, ключиці, оця вся частина, яка сидить під шиєю вже. Краще трошечки відтягнути тон на тіло, ніж зробити 2 різних кольори. Ну, або ще другий варіант, як я зазвичай роблю, я можу взяти тон на півтона світліший за плечі. От зараз він в мене, до речі, світліший. Ну, він, правда, ще окислиться. І за допомогою бронзера потім, але бронзер тоді має бути колір в колір до вашої засмаги, пройтися і багато чого затемнити. І тоді це теж виглядає дуже красиво, дуже природньо. Виглядає прям ніби ви дуже засмагла. Тому що часто бачу таку проблему ще, що беруть тон в тон до плеч, або навіть темніший, і потім ще зверху додають бронзер, і тоді обличчя взагалі живе окремо. Це виглядає дуже неприродньо. Так, дівчата, ну тон лежить просто ідеально, я в захваті. Але в нас з вами далі новесенький продукт, про який мені писало багато народу. Мені здається, першою мені Маріна написала, і потім багато хто з вас писав, що ви обожнюєте цей бронзер. І ось він в мене. Я, до речі, його купила за 10, майже $11. Це з таксами з усім. І як я його так дешево купила, можете підписатись на мій телеграм і подивитись. Я розповіла. Взагалі, я в телеграмі багато чого розповідаю, тому заходьте, там багато чого корисного. І давайте пробувати цей бронзер, який дуже сильно хвалили. Єдине, що я вже знаю, що там буде віддушка. Я вчора сводчила в магазині, і він прям пахне дуже сильно шоколадом. Я не люблю віддушку сильну у косметиці. Я сподіваюся, що він буде вивітрюватися. В мене це, мабуть, найсвітліший відтінок. Я вам підпишу. Але він такий досить інтенсивненький. Значить, в нас тут... О, як він пахне! Я відкрутила, одразу відчула. Мені це вже не дуже подобається. Ось так це виглядає. Він
Ні, ну це пластик, але типу пластик зроблений під метал. Знаєте, натяк типу на метал. Всередині стік виглядає ось так. Пахне шоколадом. Таке відчуття, що я зараз буду шоколад собі на обличчя мазати. Колір мені вчора сподобався. Красивий, правильний. І текстура в нього така прям кремова, вона прям тануча. Якщо ви багато викрутите і почнете на обличчя наносити, мабуть, він у вас відвалиться. Дуже м'який. Мені найближчий аналог – це мій улюблений від Кевіна. Поки що. По якимось, знаєте, попереднім відчуттям, попереднім сводчам. Звісно, зараз, як він буде наноситись, ми подивимось. Ой, ну слухайте, він такий трохи трупноватий на мій смак. Я люблю продукти потепліші. Мені чомусь ось так він виставався теплішим. Або вчора просто в магазині. Я от через це світло в магазинах ніколи не довіряю, тому що завжди ви там бачите щось таке, чого потім не бачите в житті. Коли купуєте будь-які засоби, там тональні основи і так далі, я просто прийшла вже перед самим закриттям, я бігом набирала. Вони і так вже зсередини магазин закрили, обслуговували тільки тих покупців, які були. І тому намагалась пошвидше все це зробити. Так от я рекомендую вам десь сводчити і виходити, дивитися під живим світлом. В магазині завжди світло не дуже. Все натякає мені сьогодні, що я не мала походу знімати. Я приїду, буду вимивати килим. В мене впав стік на килим, отак вниз. Боже, там все в бронзері. І, до речі, якість упаковки, ось можете подивитись, він один раз впав. Таке собі. У мене тут не така велика відстань, щоб він прям настільки, але, як бачите, зараз хочу зняти цей верхній шар. Да. Давайте поговоримо про щось хороше. Напишіть, як проходить ваше літо, де ви були, чи куди плануєте, які у вас взагалі плани на це літо, що там, може, не знаю, якесь нове хобі у вас з'явилось, або кудись ви з подружками, або з коханою людиною збираєтесь щось відвідати. Я літом дуже люблю їздити в гори. Ну, я і взимку люблю, але от літом чомусь я особливо люблю бувати в горах. Мені прям класно в горах. Ми в минулому році, вставлю вам тут фотки, їздили на озеро, по-моєму, ні, брешу, мабуть, це не територія національного парку, мабуть, це територія штатного парку, мабуть, це не національний, а штатний парк США. Ну, коротше, це там дуже крутий парк тут у нас в Нью-Йорку, і от там і скелі, і озера, і гори, і все, що хочеш. Єдине, що всю цю ситуацію помрачає, це наявність змій. Але я звикла, їх тут дуже багато. Ми і в сусідні штати, коли їздили в гори, там теж змії водяться, постійно попередження про змій. Останній раз ми їздили в національний парк, то вже точно був національний парк, на кордоні з штатом Пенсільванія і штатом Нью-Джерсі, і от там були взагалі попередження про ведмедей. То ми дуже далеко не заходили, тому що, ну, таке, мало приємного. І ми ще й так пішли гуляти, і територія прям почала вже на той момент нагадувати, знаєте, таке от, ніби ти підходиш кудись до берлоги, якісь такі не дуже зі сторони місця, які безпечними здавались. То ми розвернулись і поїхали далі. Там декілька водоспадів відвідали тоді. Тому змії то таке. Ну і змії тут, звісно, такі, які загрози не ставлять для людини. Якщо людина сама їх не чіпає, це не пітони якісь, да, які на вас самі нападають. А змії цілком безпечні тут водяться, але все одно, знаєте, коли мала дитина, трохи стрьомненько. Ну, цей продукт мені, чесно, нагадує більше щось між контуром і бронзером. Мені в магазині він чомусь стався набагато теплішим. Зараз я прям бачу, що він, ну, не сильно теплий. Або ж мені просто так здається зараз під софтбоксами. Подивимось з вами ще на вулиці, як буде колір виглядати. Хоча от наніс наношу, мабуть, щось таке більше на стиці між бронзером і контуром. Ще, до речі, поки брала перерву від YouTube, ми з чоловіком подивилися нову версію «Грозового перевалу». Я ще коли в універі вчилась, мені здається, що це було в універі на парах з англійської мови. Ми читали «Грозовий перевал», і я пам'ятаю, що він дуже тоді на мене вплинув. І
Я кажу за новий, оцей фільм, який випустили з Марго Робі. Мені вона дуже подобається як акторка. Я її люблю ще з «Волка Уолл-стріт». І там актор грав, який в «Ейфорії» грав. В якості консилера хочу вкотре дати шанс цьому від Нарс. Не знаю, поки що в мене з ним не заходить. От подивимося, як він сьогодні носитиметься. І, мабуть, вже остаточне рішення прийму, чи я його залишу, чи ні. Так от, я очікувала, що це буде дійсно щось дуже круте, тому що мені Марго подобається як акторка. Хоча, звісно, сумлінно було, брати акторку, якій там 30+, здається, на роль підлітка. Я не пам'ятаю, скільки по сюжету книги, кажу, ви читали її книгу ще в універі. Давно це було, я універ закінчила 7 років назад. Все одно, дуже багато. І я очікувала, звичайно, на те, що фільм мені сподобається. Це, знаєте, мені це навіть кіно складно назвати, хіба що кіно для дорослих. Напишіть, чи дивились ви чи ні, як воно вам, особливо, якщо ви читали книгу. Фільм – це не екранізація, це просто от вони взяли імена головних героїв, взяли назву і просто гайпанули на тому, що це всесвітньо відомий роман. Все. Тому що від реальної книги там, хіба що назва і імена головних героїв. І в мене чоловік цю книгу не читав. І я коли прийшла йому і кажу, так, ми сьогодні подивимось з тобою, я хочу подивитися цей фільм. Це така класна книга, вона там стільки питань піднімає, порушує. І мені було аж стидно. Тому що ми коли дивилися, я йому кажу, Міша, воно взагалі не так було в книзі. Вони просто все переписали. Вони поміняли все, що могли. І мені ж, трохи ніякого було, бо я чоловіку так розхвалювала, а по факту якесь, дуже 18+ кіно. І ще й таке, низькосортне. Дуже багато сцен, де він облизував стіну. Робили актори, а сором відчувала я. Цікаво, чи дивилися ви, особливо, якщо читали книгу. Як вам, теж напишіть, тому що я трошки в шоці була від цієї екранізації. Я звикла до того, що Голлівуд часто знімають якось, як вони це бачать, але це я вважаю, в першу чергу, мабуть, з невагою до оригінального твору. Вже просто могли б створити якесь кіно і сказати, що вони взяли за основу, що їм сподобалось, є деякі ідеї, але не називати це екранізацією, тому що це не екранізація. Це, я кажу, залишили тільки імена і назву, все. І особливо смішно та ніяково мені було від того, що все ж таки, попри те, що Марго чудова акторка, вони взяли все ж таки і зберегли вік головних героїв, і вона там грає 15-16-річну, я не знаю. Але на вигляд її там всі 35-40, вона там досить доросло виглядає, мені здається, навіть доросліше, ніж в житті. І коли оці замашки типу підлітка, коли доросла тітка вперше бачить, як хтось там займається справами 18+, виглядає дуже дивно. В мене реально все кіно – це почуття якогось іспанського сорому було. Не знаю, мені взагалі не зайшло. Якщо вам зайшло, теж напишіть, чому вам зайшло, що вам сподобалось. Можливо, якби я не читала книгу, та ні, думаю, навіть якби не читала, все одно мені б не зайшло. Дуже багато чого по сюжету мені так собі. Так, хочу запудритись моєю улюбленою пудрою. Я не знаю, в мене після того, як з'явилася ця пудра, я її не випускаю з рук, хоча вона не тримає сябом настільки круто, як мої там інші пудри. Я не можу, я цю пудру обожнюю. І от після неї ще в мене з'явився Маріо і Маріо. Ці дві пудри зараз тільки ними користуюсь. У мене сьогодні матовий тон, тому я думаю, що цієї пудри мені має вистачити на цілий день, щоб це виглядало більш-менш. Плюс погода в нас сьогодні не сильно жарка буде, тому я сподіваюся, що цієї пудри мені прям вистачить. Найкраща пудра в світі. Якщо ви шукаєте пудру, от просто беріть, не помилитесь. Або якщо ви просто там хотіли спробувати, теж беріть. Вона дуже тонко лежить, вона нічого не підкреслює, але разом з тим вона просто перетворює вашу шкіру на якийсь фільтр в реальному часі. Я думаю, от зараз навіть коли я її наношу, ви бачите, да? І я дуже не люблю наносити пудри пуховками, тому що пудри зазвичай видно таким методом нанесення. Я бейкінг не дуже люблю, тому що, знову ж таки, це дуже багато пудри, все це видно. Але ця пудра якимось магічним чином, яким би способом ви її не нанесли, лежить невагомо.
її просто не видно. От по невагомості вона може конкурувати навіть з розсипною від Hourglass. Так, ну зону під очима я, як завжди, не чіпаю. Раптом треба буде щось підчистити. У нас сьогодні нема сухих тіней, але всяке буває, там олівець може впасти, ще щось. Так, і я хочу трошечки додати сухого бронзеру, трошечки затемнити все ж таки моє обличчя. Візьму звідси зі слоніка і замішаю бронзер з пудрою між собою, тому що тут бронзер такий досить жовтий, і щоб його трошечки прибити інтенсивність, об'єднаю їх між собою. Взагалі ніколи не бійтеся замішувати продукти з цих палітр між собою, буде дуже красивий результат завжди. Я часто так роблю, майже завжди. Ну і пензлик в мене якби натуральний, тому буде більш вуальне нанесення. І хочу ще трошки на ніс додати. Ну і у якості рум'яшок в мене тут теж новесенький продукт. Ми з вами його ще не пробували. Це такі рум'яшки від MAC, їх я теж взяла за майже $11, тому повторюсь, якщо цікаво, сходіть в Телеграм, подивіться, як я так купую косметику, і обов'язково підпишіться. Я там часто вам даю поради і по макіяжу, і по косметиці, і так далі. Ось так вони виглядають всередині. Це абсолютно сухий продукт. В мене це персиковий відтінок, і я, чесно скажу, я його навіть в магазині не сводчила, коли набирала. Це був останній продукт, який я взяла, і в мене не було часу його сводчити, думати. Я просто взяла і вийшла. Ну, заплатила, звісно, перед цим. Тому я хочу взяти той самий пензлик іншою стороною. Тут в мене був бронзер, я беру цією і ось так набираю. І давайте додамо їх на щічку. Поки що не дуже зрозуміло. Давайте все ж таки, мабуть, візьмемо інший пензлик. Візьму такий від Refer 4. Ну, да, так, трошки стало зрозуміліше все ж таки. На той пензлик з бронзером ще трошки бронзера залишалось. Ой, ну красиво. От такі відтінки літом, краще за все, вони прям природню засмагу створюють. Ніби ви трошечки на сонечко підпеклися. Я єдине, що не можу зрозуміти, я дивлюсь на себе ось так в камеру, мені здається, що тут в мене якісь білі плями, але коли дивлюсь на себе в житті, їх ніби нема. Не можу зрозуміти, чи це... Не можу зрозуміти, чи це софтбокси, чи що. Ви бачите, замало, я знаю, ви чуєте, як вона сміється. Щось їй там дуже смішно. Ну, давайте переходити до брівок. Тут все по класиці. В мене тут Анастасія буде, в мене тут буде Benefit. Нічого нового. Ви знаєте, я не зраджую продуктам для брів. Інколи ми з вами тут пробуємо щось нове, але поки що нічого не побило наших улюбленців, особливо в плані гелю. Ну, моїх, принаймні, улюбленців. Я тут собі трошечки, хоч ще не розхламлялася, але почала наводити порядки, взяла декілька органайзерів, розкидала деякі мої продукти з шухляд, і чомусь якимось чином в мене попав дуже темний олівець, який для брюнеток я брала, і щойно взяла випадково його, а не той, що мені потрібен. Мені потрібен у відтіночку Taupe. Ось, це вже інша справа. Той би зараз був дуже агресивний на моїй зовнішності. Напишіть, до речі, якими гелями для брів ви користуєтесь. У мене лежить знизу запаска цього. Ще одна, як завжди. У мене завжди вони є в запасці. Але, може, візьму на пробу щось інше в перерві між запаскою і цим. Може, щось сподобається. Я чула дуже хороші відгуки на гель від Селени Гомес. Цікаво, що він там з собою уявляє. Напишіть, чим ви реально користуєтесь, які у вас улюблені гелі для брів. Ну і в якості олівця для очей буде моя любов, буде олівець, який вам постійно хвалю, це олівець від Chantecaille. Захотіла взяти чомусь саме його сьогодні. І хочу ним зараз промалювати собі міжвійку. У мене такий сьогодні фреш макіяж буде, у мене будуть однотонні очі, очі, але міжвійку треба обов'язково зробити, тому промальовую цим неймовірним олівцем. І тепер, коли міжвійка готова, я нарешті хочу зробити мій макіяж очей. І я вирішила згадати мою молодість, якщо можна так сказати. Я взяла тіні, на яких я починала працювати. Я пам'ятаю, що вони були ультрастійкі.
і я їх раніше використовувала у якості підложки. І я хочу перевірити, наскільки ця формула досі є легендарною, хорошою, чи щось вони не поміняли. Це ось такі тіні Paint Pot від MAC. І ми сьогодні їх з вами будемо використовувати. В мене це персикові, дуже красиві. Ось такі тінюшки. Сам MAC позиціонує ці тіні і як базу, і як просто тіні. І я пам'ятаю, що вони були дуже стійкі, тому хочу сьогодні зробити соло-макіяж виключно цими тінюшками, нічим їх не закріплювати, і подивимось з вами, як вони проносяться. У мене були до цього, не пам'ятаю, як називався відтінок, я вам тут вставлю, а вони такі прям тілесні. Цей в нас все ж таки такий рожевий, персиковий, для більш фреш таких макіяжів, да? Але і той мені прям подобається. Проте цього разу захотіли взяти от щось таке, да? Освіжаюче. Вони вам і час дадуть попрацювати, і тушуються добре, і розподіляються. Ну, я думаю, ви бачите, да? Все добре. Але я думаю, що закріпити їх все ж таки доведеться, щось вони якісь, можливо, тому що в мене консилер був знизу, але дуже світловато вони якось виглядають. Я зараз спробую, звісно, набити, колір нашарувати, але якщо не вийде, то закріпимо рум'янами попередніми зверху мій макіяж очей. І от на руці, бачите, вже схопилося, я вже тру, а воно тримається. Ну, я пам'ятаю, що вони були дуже стійкі, що вони взагалі, в них навіть натяку раніше не було наскочування. Я сподіваюся, що вони такими і залишились. Так, давайте тоді повернемось до наших рум'яшек. І тим самим пензликом, яким наносили їх на щічки. Так, трошечки пройдемось, а закріпимо. О, ну інша справа, подивіться, одразу, да, так яскраво. І я взяла пензлик від Zoeva 134, і от залишками на цьому пензлику хочу ще пройтись по нижній повіці. Вибачте за сусідів. І тепер на невеличкий пензлик набираю світлий з міні-зендо від Наташі і додаю в самий кутик, висвітлюю, да, собі кутик. Та повертаюсь до олівчика від Шантикай і хочу тепер цей кутик ще окреслити за допомогою олівця. Ну і для того, щоб не обтяжити наш освіжаючий макіяж, я хочу скористатись коричневою туш'ю. Вона дочекалась свого часу. Це туш від Вікторії Бекхем, відтінок какао, здається, вона коричнева. Коротше, ось так ця туш виглядає, металева, все приємно в руках, але ви знаєте про мої стосунки з цим брендом, тому я сильно на ній не хочу зупинятись, але давайте спробуємо. І я чула багато хороших відгуків на її туші. Я підкрутила мої віки кюрлером і давайте дивитись. Ось так виглядає наша щіточка. Щіточка мені подобається, я таке люблю. Силіконова, малесенька. Мені, до речі, здається, що вона відрізняється від тієї маленької, що в мене була, а може тільки здається. Так, ну щось воно поки що дуже скромно віддає продукт. Окей, давайте спробуємо набрати побільше. Так само. Бачите? Я навіть її перевертаю іншою стороною, щоб профарбувати, хоча логіка ось така має бути. Але хоч так, вона віддає якось дуже-дуже... Ай, бляха! Зараз покажу вам, як це виправити. Поки що не чіпаємо. Промалювала ретельно вії, Тоня. Молодець. Головне, одразу в таких випадках не чіпайте. Дайте туші засохнути час. Якщо ви візьмете туш, яку не засохла, і почнете терти, хана буде. Ну так треба, звісно, цією тушю понашаровувати, знаєте. Туш сама по собі непогана, але є такі туші, що ти провів 2 рази і вже красивий ефект. А тут прям треба посидіти, понашаровувати. Можливо, через колір, да, коричневий все ж таки, але... Ну що, показую тепер, як ми це все будемо прибирати. Берете свою щіточку для брів,
Берете будь-яку розсипну пудру. Я, мабуть, візьму ось цю рожеву, щоб не так було помітно. І добряче ось так прям щіточку в цю пудру і з усіх сторін набираєте цю пудру на щіточку. Головне, щоб туш висохла. Якщо ви полізете до туші, яка не підсохла, ви тільки розмажете. І потім ось так обережно цією щіточкою знімаєте. Вона у вас має ось так, бачите, вся знятись без проблем. За необхідністю ви потім просто трошечки додасте ваших тіней там, да, або що у вас знялось. Ось, бачите? Це те, що я кажу. Зону під очима завжди краще залишити свіжою. Мало лі, і ось воно і є оце мало лі. От я тут трошки зняла тону, я це зараз поправлю. І я вважаю, що така інформація заслуговує на вашу вподобайку. Не забудьте поставити. Тепер хочу розмахнути тут трошечки, да, туш, яка в мене посипалась, яку я зняла. Беру мій пензлик, яким я наносила консилер. Зовсім крапельку ось так на нього набираю рівномірно. І просто ледь-ледь підчищаю. Ось такий результат у нас з цією тушю. Мені подобається. Красиво вона зробила, але мені все ж таки не вистачає виразності, то я хочу трошечки ще коричневих пучочків додати. Ну і потім повернусь до вас, зробимо губи. Так, ну що, ось такий погляд, дуже виразний, дуже красивий в нас вийшов. Залишилось нам з вами пройтись в зоні під очима. Візьму мою улюблену пресовану пудру, візьму трикутничок і цим трикутничком з пудрою ось тут ось так пройдусь. Там фотошоп собі зроблю. Бачите, яка різниця одразу? Обожнюю просто. Який же блюр вона дає в зоні під очима. І ніколи ще жодного разу вона мені там не обтяжила, нічого не підкреслила, що теж дуже важливо. Хоча в мене там зморшок ще не дуже багато, то на мені багато пудр в цій зоні ще працюють добре. Але вона настільки тонесенька, що я думаю, що вона на більшості там буде працювати добре. Хочу ще зовсім трошечки освіжити рум'яшок додати, щось мені замало, да, тепер, коли такий інтенсивний макіяж очей. І також хочу взяти маркери для лосковиння. Цим маркером трошечки додати собі декілька таких акцентів, знаєте, зробити макіяж ще більш природнім. Ну і тепер робимо нарешті наші губки. Я візьму ось такий олівчик від Kosas. Ми теж з вами його нещодавно пробували. Тут дуже красивий нюд, і я думаю, що він буде ідеально цим макіяжем очей. І тепер хочу всерединку нанести трошечки ось такої помади від Pet. Вона саме для акценту, да? Вона вибілююча. І я таки хочу ефект омбре нею зробити. Такі трошечки губи 90-х, знаєте. І також трошечки зробити губки соковитішими. Мені в цьому допоможе Tom Ford з його прекрасним, теж таким трохи вибілюючим блиском. Ви не бачите, практично тон в тон з Pet. Це те, що мені потрібно. І додаю його теж так на серединку акцентом. Такі губи в нас, звісно, притримаються рівно до першої кави, але хотілося все ж таки більш такий, знаєте, гармонійний, цілісний образ в кінці залишити. І єдине, що я хочу ще додати, це взяти Fix Plus і трошечки об'єднати, да, весь мій макіяж, шари між собою. Ну і ось такий макіяж у нас вийшов. По традиції показую вам близько все це, щоб ви могли оцінити. Мені дуже подобається сьогоднішній макіяж, він такий прям освіжаючий. Це рівно те, чого я хотіла, коли сідала, я щось таке і хотіла. Я візьму з собою помаду, тому що точно це до першої кави, але все інше ми з вами подивимось. Поки що напишіть, як вам результат, ну і запрошую провести день разом. Дівчата, 5-та година макіяжу, і я вирішила, що я хочу зробити включення саме тут. Ми трошечки не доїхали через те, що траса закрита на ремонт, нижня, але ну це просто вау.
Дивіться, які малесенькі знизу машини. Куди ти лізеш? На спуски. Ага. Мої любі Чудовий підписники, план. мої дружини. Тут дуже красиво. Ну і давайте вже прямо з таким видом поговоримо про макіяж. Значить, макіяжу десь 5 годин. І я зараз, сорі за машини, мабуть, не найкраща ідея була саме тут робити включення, але їх не було, коли ми приїхали. Коротше, я вже попила каву і мушу вам сказати, що навіть на етапі кави дуже сильно в мене стерся олівець. Тобто у олівця нульова стійкість, навіть попри те, що це гелевий олівець. Помада в цілому навіть трошки краще трималась, ніж олівчик. Але я вже після цього поїла, то в мене, звісно, вже на губах нічого нема. Да? Тон, ну ви бачите. І я знаєте, що помітила? І минулого разу, і цього я звернула увагу, що мені цей тон подобається набагато більше, коли він трошки посидить. Тому що коли ви його тільки наносите, він відчувається трохи сухо, і трошечки, так знаєте, ніби трошки щось окреслює. Але як тільки трошечки виокремлюється себум, це виглядає супер природно. Шкіра зараз виглядає просто на мільйон. Мені дуже подобається. Та на ній є легкий блиск, але це ознака живої шкіри, я таки люблю. Блиск цей не надмірний. Мені дуже подобається рум'яна, мені дуже подобається макіяж очей. Бачите, взагалі все ідеально. В цілому макіяж, якби ніде нічого не посипалось, все просто супер. Для 5 годин я виглядаю практично так, якою я вийшла з дому. Ну, я прям задоволена сьогоднішніми продуктами, але подивимося, що буде далі. Ми зараз підемо з вами в трейл, покажу вам ще спуск. Ми будемо спускатись трошечки в горах, теж вам все покажу. Чоловік сьогодні прокинувся зі словами «Я хочу тебе пофотографувати». Де тепер з рюкзаком? Він колись займався фотографією. Це останні декілька років. Каже, взагалі не хочеться більше займатися. Ти мене знімаєш? Тебе знімаю. Привіт, підписники, мої дружини. Дівчата, це буде самий жорсткий тест-драйв, який тільки можна уявити. Ми чим вище піднімаємось, тим більше вологість з мене вже просто буквально тече. Тому ми подивимося. Ми подивимося, як цей тон буде триматися. Тому що ми от скільки йдемо, я прям відчуваю, як в мене все тече. І якщо назад подивитись, це оце все ми пройшли. І ми тільки піднімаємось вгору. І поки що, ну логічно, опускатись не будемо аж до дороги назад. Але волога все вище і вище. Ми потім, коли спустимось до машини, я вам покажу. Ми, коли під'їхали, я чоловіку кажу, там скеля, хоч би ми піднімались не на неї. Ну, здогадайтесь 3 разів, куди ми все ж таки піднялися. Ми взагалі сюди не планували заїжджати. Ми мали проїхатись по мальовничому виду, там, де щось схоже на фьорд. Там мала бути граніт з однієї сторони, з іншої сторони ця вода, яка знизу залишилась. Але траса закрита. Там, як нам сказав штучний інтелект, доволі часто вона закривається саме через те, що постійні обвали. І там зараз якраз йдуть ремонтні роботи. Стоять машини, все перекрито, то ми не змогли заїхати туди. І ми от піднялися вище. І коли піднялися вище, ми їхали на оглядовий майданчик, але виявилося, що тут є хайк. І от я саме для хайку вдягнена. З макіяжем, з усім. Ну, да. Всі так в захваті, всі на зустріч ідуть там в капелюшках, в футболочках, і я з голим пузом. Як ви ходите в хайк? Ну що, робимо включення. 6 годин. Я навіть боюся дивитися, що в мене тут під окулярами, тому що з мене ліється просто.
Ну, слухайте, ще нормально. Ось так, якщо трошечки розгладити, то можна сказати, що нічого нема. Ось тут я прям відчуваю, як все тече, але ніби теж непогано. Ось тут трохи помада, але це я їла, і через те, що в мене підборіддя таке випукле, в мене завжди там помада, коли я їм. Рум'яна на місці, бронзер на місці, очі повністю на місці, нічого не посипалось, все виглядає дуже достойно, да, Зая? Дивися. В таку вологу, в таку спеку. Да, Ну, тільки блищу, звісно, дуже сильно, але це прогнозовано було. Дуже-дуже волого. Я вам тут потім на монтажі підпишу, скільки відсотків вологість тут була. Тут зараз нема чим дихати. Але я вважаю, що цей тон не те, що пройшов тест-драйв. Він показав всім, як треба. На вулиці зараз на сонці 35 градусів. Да, ну тут вологість, тут більше вологість дає, ніж сонце. Прям тон мені подобається все більше і більше. Єдине, що я минулий раз, коли його носила, він самофіксується, і за рахунок цього було дуже добре. Але не було такої вологості і такої спеки. Волога 70%. О, уявіть, 70% волога і спека, ну, ідеальний результат, як на мене. Ну, ми з вами подивимося ще далі, що буде. Що, пішли вниз? Софі, пішли далі. Перший пав. Софійка вже все, Софійка вже не може йти. Дівчата, ми це зробили і тепер вам показую. От я, от скеля позаду мене. Це за неї я казала чоловіку, що я сподіваюся, що ми йдемо не туди. От ми були саме там, десь на самій її вершині, судячи з того виду, який ми бачили. Ну що, дівчатка, 8,5, вже майже 9 годин макіяжу. Ми тільки приїхали додому, у мене нема вже сил далі щось знімати, тому це останнє включення сьогодні. Ось так я виглядаю. Нагадую, я ніколи не поправляю макіяж, ви це знаєте. От як він є, так він є. Так я вам і показую. Ну ось тут, понятно, в мене помада, я вам казала, я коли їм, ось так губа, вона відбувається в мене тут завжди. Якщо я поїла, трошки зникає тон, тут по-хорошому треба оновлювати. Тут в мене теж майже завжди тон сходить. У мене більше за все масниця ніс. Я думаю, ви бачите, яке чоло. І тому там постійно до кінця дня більшість тонів зникає. Але я вважаю, що це все одно чудовий результат для кінця дня. Ну, блищу. Ну, а з іншого боку, який в нас був тест-драйв з вами. В зоні під очима ніби все симпатично, да? Нічого не посипалось, нічого не скаталося. В цілому, може, і треба дати цьому консилеру другий шанс. Може, я до нього, знаєте, чіпляюсь просто в рамках того, що в мене просто інші консилери цього бренду більш улюблені, вони мені подобаються більше, але сам по собі консилер, ну, ніби непогано, да? Ніби такий, все ще свіжачок. Рум'яна прекрасно, очі прекрасно, ну, я вважаю прекрасний результат для такої кількості годин. По-хорошому припудритись і можна йти далі. І навіть за умови, що я цілий день була в окулярах, да, і ви розумієте, да, що таке волога, коли ти пітнієш, і в тебе окуляри, вони трошечки роз'їдають, да, все, що під ними є. Але я вважаю, що це перемога. Це дуже гарно, мені дуже подобається. Я в захваті від усіх продуктів сьогоднішніх. Буду чекати ваші думки. Як вам? Як вам макіяж, як вам продукти, як вам в цілому це відео. Взагалі пішло все не за планом, але я сподіваюся, що вам було цікаво. Ну і будь-які ваші думки пишіть в коментарях. Я завжди радію, коли ви залишаєте мені зворотній зв'язок. Дякую, що ви переглянули це відео, дякую, що ви досі на цьому моменті. Для мене це дуже багато значить. Ну і па-па!